Без нового портфелю та святкового вбрання. 9-річна Поліна почне новий навчальний рік дистанційно. Через те, що дівчинка навчатиметься вдома, батьки виділяють менший бюджет на збір дитини до школи. Придбати канцелярію родина прийшла в один з магазинів Кропивницького. Проконсультувалися з нашим вчителем і вирішили придбати все необхідне, але по мінімуму, щоб не накупляти зайвого. Тому що ми приходимо на онлайн-навчання і, мабуть, не все нам буде потрібно те, що ми купували попередні роки. Вчителька Поліни написала й список необхідного для онлайн-навчання. Набір у порівнянні з попередніми роками скромніший і включає лише канцелярію. Цього року це вже мінус одяг спортивний, мінус взуття спортивне, мінус змінне взуття для школи. От, святковий одяг на 1 вересня, відповідно, вже не потрібно купувати, оновлювати рюкзак і все інше. Тому це буде, звичайно, набагато дешевше. Попри те, що навчання цього року буде дистанційним, четверокласниця вже чекає на зустріч з однокласниками і вчителями, принаймні онлайн. Про спілкування з друзями, з вчителем. У нас дуже добрі стосунки з нашим вчителем, то ми якось я за цим сумую. За словами власників магазину, канцтовари у порівнянні з попередніми роками подорожчали вдвічі. Особливо зросли ціни на паперову продукцію. Якщо раніше зошит на 96 клітинок коштував 12 гривень, сьогодні його вартість сягає 40. Це пов'язано з тим, що папір раніше закуповували у Росії, а зараз – аж у Бразилії. Деякі мережі магазинів розпродають залишки канцтоварів за старими цінами, але як тільки вони закінчаться, ціни зростуть. Але ці зовсім не бюджетні. 324 гривні. За словами продавців, у порівнянні з останніми роками значно впав попит на шкільні рюкзаки. Це пов'язано з тим, що все більше дітей навчається вдома. Неортопедична спинка, м'яка. Цього року Поліні рюкзак не купували. В той же час дівчинка обирає для себе новий щоденник. Ми можемо вибрати щоденник. Мінімальний набір нам обійшовся 550 гривень. Загалом цьогоріч ціни на щоденники стартують від 35 гривень. Зошити коштують від 6 гривень за 12 аркушів. Пенали – від 60 до 300 гривень. Середня ціна кулькової ручки складає 10 гривень, а найдорожчими канцтоварами є олівці. Ціни на них залежать від якості та виробника і становлять від 40 до 400 гривень. Марія Матюнькіна, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.